27 листопада у четвер у Верховній Раді сформують керівництво та створять коаліцію. Про це заявив керівник депутатської групи з підготовки першої сесії Верховної Ради 8-го скликання Володимир Гройсман. Він наголосив, що члени групи мають зробити усе для того, аби парламент почав якісно працювати. Очільник групи закликав колег узгодити усі необхідні рішення, зокрема вирішити організаційні питання та питання порядку денного роботи парламенту. За словами Гройсмана, під час першого засідання Верховної Ради України 8-го скликання депутати мають створити парламентську коаліцію та внести кандидатуру нового прем'єр-міністра від Народного фронту. Протягом 25 листопада у зоні проведення антитерористичної операції загинуло двоє українських військовослужбовців. Про це під час брифінгу повідомив речник Ради національної безпеки і оборони України Андрій Лисенко. Представник Радбезу також додав, ще двоє силовиків зазнали поранень. У РНБО не виключають початку наступу бойовиків у напрямку Луганська, Станиці Луганської та спроби оточення сил АТО під Дебальцевим. Про це під час брифінгу повідомив речник інформаційно-аналітичного центру Ради національної безпеки і оборони України Андрій Лисенко. За його словами, ситуація у зоні антитерористичної операції залишається напруженою. Зокрема, упродовж доби російські найманці здійснили масові обстріли на Дебальцевському, Донецькому, Луганському напрямках та у районі Бахмутівської траси. Представник Радбезу наголосив, що командування сил АТО вживає адекватних заходів для нейтралізації загроз. Українська артилерія завдала понад 80 ударів у відповідь по позиціях бойовиків. Про це повідомляє прес-центр АТО. Зазначається, протягом 25 листопада бойовики провели 47 атак позицій сил антитерористичної операції. Активність бойовиків зберігається на трьох стратегічних напрямках – Луганському, Дебальцевському та Донецькому. У зоні обстрілів з боку бойовиків опинилися населені пункти Луганської області – Станично-Луганське, Артема, Вільхове, Кримське, Щастя, Трьохізбенка, Сокольники, Верхня Ольхова. На Донеччині населені пункти Малоорлівка, Піски, Донецьк, Оленівка, Новокалиново, Тоненьке, Опитне, Верхньотроїцьке. Артилерія сил АТО у відповідь на підступні обстріли з боку бойовиків виконала 83 вогневих ударів по їхніх позиціях. 25 листопада через пункт пропуску Ізварини з Російської Федерації в Україну в'їхали 40 вантажівок із найманцями і артилерійськими установками. Про це на брифінгу повідомив речник інформцентру РНБО Андрій Лисенко. За його словами, йдеться про 40 вантажівок у супроводі двох бронемашин і УАЗа. Більшість із них становили тентовані КАМАЗи, 7 автомобілів, які перевозили живу силу противника, і понад 20 з артилерійськими установками. Також представник Радбезу додав, через пункт пропуску Довжанський у напрямку Антрацита Луганської області проїхали близько 10-12 напівпричепів військових вантажівок. Що в них везли, невідомо. Бойовики перейшли до тактики малих вогневих груп. Про це повідомляє координатор групи «Інформаційний опір» Дмитро Тимчук на своїй сторінці у Фейсбук. За його словами, зазвичай терористи укомплектовані 3-4 одиницями техніки. Усе частіше можна зустріти поодинокий мандрівний танк, БМП або пару БТРів, які із заздалегідь обладнаних і замаскованих позицій завдають вогневого удару по фронтальному краю позицій українських військ, а потім відходять у глиб своїх. Протягом 25 листопада два російські реактивні військові літаки порушили повітряний простір України у Луганській області. Про це повідомив представник інформцентру РНБО Андрій Лисенко. За його словами, продовжується ведення повітряної розвідки військовими літаками Російської Федерації, у тому числі з порушенням кордону. Речник наголосив, один літак залетів на територію України на відстань 500 метрів, а інший – на 5 кілометрів. Сили протиповітряної оборони України зафіксували провокаційні польоти і готові були вразити цілі. Але літаки, за словами Лисенка, повернулися на територію Росії. Росія формує в Криму нову авіадивізію. Про це під час брифінгу повідомив речник інформаційно-аналітичного центру РНБО Андрій Лисенко. За його словами, на території окупованого Криму 4-те командування військово-повітряних сил і протиповітряної оборони Російської Федерації формує частини нової авіаційної дивізії.
МВС показало нові посвідчення міліціонерів. Про це повідомляє прес-служба Міністерства внутрішніх справ. Зазначається, МВС 1 грудня розпочне заміну посвідчення міліціонерів, оскільки старі можуть незаконно використовувати ті співробітники міліції, які залишилися на території Криму або в окупованих бойовиками районах Донбасу. А таких загалом понад 32 тисячі осіб. Нові бланки виготовить поліграфкомбінат «Україна». Служба безпеки України попередила спробу ракетно-артилерійського удару по штабу сил АТО в Краматорську. Про це повідомив під час брифінгу радник голови СБУ Маркіян Лубківський. За його словами, спецслужба знешкодила розвідувально-підривну групу, яку очолював громадянин України 1974 року народження. Диверсанти планували завдати ракетно-артилерійського удару по місцях дислокації штабу антитерористичної операції українських силових підрозділів у Краматорську. На Закарпатті намагалися заснувати власну народну республіку. Злочинці діяли під керівництвом російських спецслужб. Про це повідомила речник СБУ Олена Гітлянська. За її словами, співробітники Служби безпеки України нейтралізували представників російських спецслужб і не допустили дестабілізації у регіоні. Вона зазначила, силовий сценарій передбачав захоплення місцевих органів державної влади, військових складів та інших стратегічних об'єктів диверсійно-підривними групами, які мали діяти під виглядом місцевої самооборони. За словами Гідлянської, у планах диверсантів були також акції залякування представників місцевої влади. Кількість вимушених переселенців за добу збільшилася у 10 разів. Про це під час брифінгу повідомив речник РНБО Андрій Лисенко. Він повідомив, протягом 26 листопада зафіксували рекордну кількість вимушених переселенців – 5767 осіб. Це у 10 разів більше, ніж у середньому за добу. За словами представника Радбезу, це свідчить про погіршення ситуації на контрольованих бойовиками територіях. Сьогодні увесь світ на боці України. Про це заявив генсек ООН Пан Гі Мун під час телефонної розмови з президентом України Петром Порошенком. У прес-службі глави держави зазначають, український лідер висловив особисту подяку Пан Гі Муну за чітку та однозначну позицію щодо нелегітимності так званих виборів від 2 листопада і тієї шкоди, яку вони завдали виконанню мінських домовленостей. У свою чергу генсек ООН висловив занепокоєння з приводу загрози зриву зусиль, спрямованих на мирне врегулювання ситуації на Донбасі, і зауважив, що усі положення мінських домовленостей мають бути виконані, аби уникнути подальшої ескалації. Росія створює на Донбасі військову основу проросійських сил. Про це заявив командувач Об'єднаними збройними силами НАТО в Європі Філіп Брідлав. Так, відповідаючи на питання про наявність інформації стосовно часткового відведення російських військових підрозділів із західних територій, він зазначив, на сході України залишаються збройні сили Росії, які готують та оснащують бойовиків, створюючи так званий хребет проросійських сил. Крім цього, він повідомив, що російські військові допомагають представникам незаконних збройних формувань на сході України володіти озброєнням, яке завозиться з Російської Федерації. За словами Брідлава, це все є предметом стурбованості. НАТО і Київ склали програму із забезпечення потреб Збройних сил України. Про це заявив головнокомандувач Об'єднаними збройними силами НАТО у Європі Філіп Брідлав. За його словами, Північно-Атлантичний альянс підтримує територіальну цілісність України і готовий забезпечити потреби українських збройних сил. Генерал наголосив, Сполучені Штати Америки оцінили потреби української армії і усі можливості допомоги знаходяться вже на столі. Головнокомандувач зауважив, що перед Україною стоять серйозні виклики, і США готові підтримати Київ у цей складний момент. Ми склали всеосяжну і реалістичну програму, щоб забезпечити потреби українських збройних сил. США тісно співпрацюватиме з керівництвом України, аби домогтися реалізації усіх цих завдань. Від початку російсько-українського конфлікту США передали армії України устаткування та обладнання майже на 120 мільйонів доларів. Про це розповіла помічник глави Держдепартаменту Сполучених Штатів Америки Вікторія Нуланд в інтерв'ю російському виданню «Медуза». За її словами, мова йде виключно про обладнання оборонного призначення або несмертельної дії, за допомогою якого українська армія зможе захиститися – прилади нічного бачення, бронежилети та протирадарні установки. У свою чергу, за інформацією, оприлюдненою на сайті Білого Дому, США постачали Україні також шоломи, автомобілі, тепловізори, рації, намети та аптечки.
Крім того, в Україні почали працювати американські цивільні і військові експерти-порадники. У Міністерстві оборони США триває робота з вивчення потреб української сторони у військовій допомозі. Про це зазначив представник Пентагону контр-адмірал Джон Кірбі. За його словами, наразі продовжують вивчати усі запити України, але увагу зосереджують на нелетальному військовому обладнанні. Таким чином, речник дав зрозуміти, що позиція офіційного Вашингтона стосовно ненадання Україні летальної зброї оборонного характеру залишається незмінною. Втім, не виключається можливість інших варіантів. У 2015 році Литва планує надати армії України допомогу у розмірі 43,5 тисяч євро. Про це повідомив міністр оборони Литви Юозас Олекас. Відповідаючи на питання, чи можливі поставки Україні будь-якого озброєння або його елементів, Олекас відповів, поки невідомі потреби української сторони. За словами очільника силового відомства, коли буде потреба, тоді буде і видно, що Литва може передати без шкоди для себе. У свою чергу президент країни Даля Грибаускайте зазначила, військову допомогу Україні надаватимуть у різних формах та зауважила, український народ на своїй території сьогодні захищає всю Європу від агресора. Якщо Росія повернеться до виконання вимог Мінських угод, вересневий секторальний пакет санкцій США скасують. Про це розповіла помічник глави Держдепартаменту США Вікторія Нуланд в інтерв'ю виданню «Медуза». За її словами, таким чином збережуться санкції, які прийняли у березні 2014 року. Це ті обмеження, які ухвалили за анексію Криму. Але найболючіші санкції щодо нафтового, оборонного та фінансового секторів ввели у вересні. Їх США готові скасувати, якщо Росія дотримуватиметься Мінських угод. Водночас США і ЄС, за словами Нуланд, готові до чергового посилення санкцій та інших заходів, назвати які помічник глави Держдепу відмовилася. Дії Росії становлять загрозу для європейського мирного ладу. Таку думку висловила канцлер Німеччини Ангела Меркель. За її словами, поведінка Росії ставить під питання європейський мирний порядок і порушує міжнародне право. Голова Бундестагу наголосила, метою Німеччини і Євросоюзу є територіальна цілісність України, яка в змозі самостійно приймати рішення щодо власного майбутнього. У Європейському Союзі розглядають можливість федералізації України. Про це йдеться у заяві голови Євроради Германа Ван Ромпея. За його словами, необхідне комплексне рішення для України, щоб це була деталізована або федералізована держава. Ключову роль, на його думку, відіграє те, що Україна має зблизитися з Європейським Союзом відповідно до побажань більшості її населення, а також встановити правильні стосунки з Росією, з якою поділяє спільну історію, культуру та мову. Голова Євроради наголосив, якщо не шукати шляхи вирішення конфлікту, то наслідки української кризи для Європи можуть бути, як у випадку Балканських воєн. Кабінет міністрів України виділив у 2014 році компанії «Нафтогаз України» 103 мільярди гривень. Про це заявив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк під час засідання уряду. За його словами, підвищення тарифів не дали ніякої користі через падіння національної грошової одиниці. Зокрема, голова уряду наголосив, що за поточний опалювальний період Україна вже використала з підземних сховищ близько 2 мільярдів кубометрів газу. Тому паливо необхідно економити. Тому що ті заходи, які ми провели по підвищенню тарифів, не дали жодного результату. У зв'язку з падінням національної грошової одиниці ми не змогли скомпенсувати дефіцит компанії НАК «Нафтогаз». Але ринок іде вниз, тому що нафта падає, і ми будемо далі шукати найбільш дешеві і найбільш незалежні джерела постачання. Ми будемо збільшувати обсяги реверсного постачання газу. Також ми будемо будувати нові газогони, про що уряд уже прийняв відповідне рішення, для диверсифікації шляхів постачання енергетичних ресурсів в Україну. У
Україна шукатиме більш дешеві джерела енергії, аби позбутися енергетичної залежності. Таку позицію висловив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. За його словами, ринок йде вниз, тому що падає ціна на нафту. Тому Україна шукатиме найбільш дешеві і найбільш незалежні джерела постачання. Також прем'єр повідомив, що уряд збільшуватиме обсяги реверсного постачання блакитного палива та будуватиме нові газогони. За словами Яценюка, уряд вже прийняв відповідне рішення для диверсифікації шляхів постачання енергетичних ресурсів в Україну. Але ринок іде вниз, тому що нафта падає, і ми будемо далі шукати найбільш дешеві і найбільш незалежні джерела постачання. Ми будемо збільшувати обсяги реверсного постачання газу. Також ми будемо будувати нові газогони, про що уряд уже прийняв відповідне рішення, для диверсифікації шляхів постачання енергетичних ресурсів в Україну. Міненерго дозволило імпорт електроенергії з Росії. Про це повідомляє видання «Апостроф». Постачання дозволили розпочати ще з 15 листопада. Відповідне рішення прийняли на прохання компанії «Енергомережа» від 6 листопада. Таким чином, енергетичне підприємство може законтрактувати потужності до 1500 мегаватт. Ціни на нафту продовжують знижуватися. Коштовність палива 26 листопада знижується на тлі слабких економічних показників азіатських країн. Вранці ф'ючерси на Brent подешевшили на 12 центів до $78.21 за барель, а ф'ючерси на WTI на 2 цента до $74.07. Фахівці зазначають, що в економіці Японії почалася рецесія. Зростання ВВП Індії у третьому кварталі, ймовірно, сповільнилося до 5% з 5,7 кварталом раніше. А південнокорейські експерти застерегли Банк Кореї від недооцінювання ризику дефляції. У свою чергу в економіці США все відмінно, але майже всі інші країни відчувають труднощі, ризикуючи знизити темп економічного зростання. На світовому ринку нафти у 2014 році очікується значний надлишок. Рубль до полудня вівторка розгубив усі досягнення початку дня і пішов у мінус, не звертаючи увагу на важливу для експертів сплату податку на видобуток корисних копалин. Серед причин трейдери назвали відносно великий попит на валюту, який раптово з'явився в умовах відносно низької ринкової ліквідності та змінив баланс сил. Відтак, долар станом на полудень оцінювався на московській біржі у 45 рублів з 29 копійок, що на 0,2% вище попереднього закриття. Обсяг біржових угод перевищував 1,8 мільярда і оцінювався у 56,33 рубля. Євро набрав стільки ж і оцінювався у 56 рублів 33 копійки. Щоб вилетіти із російського міста Ігарка, пасажирам довелося штовхати літак Ту-134. За словами старшого помічника Західно-Сибірського транспортного прокурора Оксани Горбунової, температура повітря опустилася до мінус 52 градусів. І у літака на стоянці замерзла гальмівна система шасі. Толкач не зміг зрушити борт на руліжні доріжки, і пасажири вирішили допомогти штовхнути, що є неприпустимим, оскільки могла постраждати обшивка літака. Наразі Західно-Сибірська транспортна прокуратура проводить перевірку виконання законодавства безпеки польотів, щоб оцінити законність дій усіх учасників – служби аеропорту, авіакомпанії, екіпажу і пасажирів. Аеропорт Ігарка являє собою регіональний авіатранспортний вузол Красноярського краю. На сьогоднішній день пасажирооборот аеропорту становить близько 100 тисяч пасажирів на рік, що для зони вічної мерзлоти є досить суттєвим показником. Обама назвав проблему Фергюсона всеамериканською і пообіцяв покарати учасників погромів. Президент США запевнив, вже наступного тижня у кожному штаті проведуть консультації представників громадянського суспільства з працівниками правоохоронних органів з метою недопущення подібних подій. Але водночас Барак Обама зазначив, коріння емоцій, які охопили населення Фергюсона, полягають у тому, що далеко не завжди закон застосовується до людей на рівній основі. Якщо хтось вважає, що випадок у місті Фергюсон – це привід для хуліганства на вулицях, то я з такою пропозицією різко не згоден. Я не співчуваю тим, хто готовий руйнувати свою власну громаду. Але водночас я чудово розумію, та переважна більшість людей, які відчувають розчарування і біль під враженням, що з деякими громадами поводяться несправедливо, а окремі члени цих громад розглядаються як менш гідні громадяни. Музика.